Вітаю, друзі! Мене, так як і вас, відверто дратує парламент 9-го скликання. Цей імпотентний, абсолютно безглуздий, ганебний парламент, який сформований з переважної більшості слуг народу, депутатів, які привів Зеленський до влади. Гвалтівники, корупціонери, брехуни, зрадники, фріки і інше дратують не лише мене. Але те, що я зараз бачу, це знову підход так званих простих рішень, яким Зеленський хоче спромогтись отримати результат. Або це показує, що у Зеленського великі проблеми з розумінням того, що відбувається. Поясню, про що йде мова. Після того, як депутати відмовились голосувати за закони уряду, а також просто припинили ходити на свої робочі місця, що взагалі ганьба, абсолютна ганьба, Зеленський перейшов в режим простих рішень. І зробив заяву, яка мене відверто насторожила. Що саме мене насторожило в заяві Зеленського? Це те, коли він каже, що народним депутатам доведеться або служити в парламенті згідно з українським законодавством, або я готовий проговорити з представниками парламенту закон щодо змін до мобілізації, щоб депутати могли піти на фронт. Коли президент заявляє подібне, то стає зрозумілим, що він або просто робить гучну популістську заяву, і це ми вже звикли, це не так страшно, або остаточно втратив зв'язок з реальністю. А оце для країни, яка воює, є загрозою. Перше, погроза фронтом. Тож для Зеленського служба на фронті – це покарання. Ні, я розумію, він сам 4-разовий ухилянт. Але коли каже це президент, то це 100% демотивує інших. Бо він лякає цим фронтом нардепів, а також громадян, пояснюючи їм, будуть погано себе вести, не будуть голосувати, підуть на фронт. Покарання. Служба в армії для президента – це не важкий, але почесний обов'язок, а все ж покарання. І він знову цим покаранням лякає. Але з таким підходом він і народ не зможе змотивувати мобілізуватися та не буде нічого робити, щоб виправити проблему з мобілізацією. Бо це ж проблема з покаранням, на думку Зеленського. І це про перспективи не лише Збройних сил України, а й України. Друге. Те, що через таких депутатів, яких, до речі, саме Зеленський, нагадаю ще раз, це Зеленський цих слуг привів до влади в 2019 році. Він їх відбирав. Він. І несе відповідальність саме він. Тому те, що вони не хочуть голосувати за деякі законопроекти, він обіцяє поговорити, увага, про закон щодо змін до мобілізації, щоб депутати могли піти на фронт. А говорити про це він буде з депутатами. Ну, ті, які повинні проголосувати за цей закон. Тож, в його голові нормально вживається те, що нардепи, які не голосують за інші законопроекти, проголосують за цей. Він точно розуміє взагалі, як це працює. Бо не Зеленський приймає закони, не він голосує за них. Депутати, це так працює, це закон. Тож, в мене запитання, це точно адекватне сприйняття реальності, чи він взагалі не розуміє причинно-слідкових зв'язків? Взагалі, давайте відверто, країні потрібен тверезомислячий президент. А ця заява дає обґрунтування, сумніватися в розумових здібностях нашого гаранта Конституції, який, до речі, на днях знову зробив заяву, яка показує, що він готовий порушити Конституцію. Він сказав, що він готовий роздивитися ситуацію, хоча вибори під час війни неможливо, але змінити законодавство, щоб провести вибори, якщо депутати не будуть голосувати. Взагалі поплавився, тому що Конституція йому забороняє, а він, як гарант Конституції, повинен її виконувати. А він хоче пропонувати ще якісь зміни. Взагалі, останні заяви Зеленського показують, що в нього або істерика, або він дійсно має проблеми з, скажімо так, з розумовою діяльністю. Скажімо, це дуже коректно. І оця заява дає справді обґрунтовані причини сумніватися в розумових здібностях президента. До речі, це бачимо не лише ми. Найгірше, що це бачать наші вороги і теж роблять висновки. А також розуміють, що в голові у нашого президента. І от аналізуючи його заяву, у мене з'являється лише одне питання. А всі інші проблеми він так само оцінює? Всі інші загрози країни він так само оцінює? І таким самим способом
намагається їх вирішити. Бо якщо так, то це зрозуміло, чому ми в такому становищі, і розуміння це добре, але це ніяк не вирішує нашу проблему. І оце вже ознака загальної кризи влади. І якщо додати сюди страх Зеленського втратити цю саму абсолютну владу і небажання створювати нову коаліцію ВР, то можна зробити висновок, що політична криза буде лише поглублюватись, парламент буде і далі не голосувати, а проблеми в країні будуть збільшуватись. Ну, хоча ми пам'ятаємо про розумові здібності, бо коли людина відверто бреше про 3000 ракет, а потім навіть не вибачається, то це говорить про одне, що він або не готовий визнавати свої помилки, або не розуміє взагалі реальний стан речей. А без зміни підходів ситуацію взагалі не виправити. І це вже факт. До речі, замість того, щоб погрожувати нардепам фронту, він міг би мотивувати їх дійсно працювати і, до речі, воювати на фронті. Для тих, хто не знає, то є нардепи з цього скликання, які воюють. Наприклад, Роман Костенко. Він воює. Наприклад, Роман Лозинський. Є ще нардепи минулих скликань. Їх багато, але ж вони пішли самі. Їх ніхто не примушував, і їх ніхто не лякав. І коли я служив разом з Ігорем Луценком, то, скажімо так, це було нормально, ніхто це, теж нардеп з мого скликання, ми разом працювали навіть в комітеті. Ще раз, бо ми обидва були на фронті по своєму бажанню. А Зеленський лякає. Може йому не лякати, може йому звернутися до своїх друзів, наприклад, народного депутата Саші Трухіна, який, пам'ятаєте, тихесенько хотів піти в ліс. Той вже не народний депутат цього скликання, але чомусь не приєднався до ЗСУ. То може Зеленський виправить це? Там ще Єрмак обіцяв на фронт піти, але пішов в адвокати. Це взагалі окрема історія, і тут теж треба Зеленського запитати. Є ще багато інших історій, але коли Володимир Олександрович схиляється до так званих простих рішень, простих заяв, це говорить про те, що він не вирішить проблему, проблема поглибиться, але Україні потрібно геть інше. Є ще один момент. Депутатів багато хто не любить. Так, да, їх обирають, але не люблять. Депутатів, скажімо так, не любили завжди, при всіх владах. Але є ще один нюанс. Зеленський несе відповідальність за те, що зараз відбувається в Верховній Раді. Якщо він не може примусити цю коаліцію працювати, то він повинен, згідно закону, говорити про те, що повинна з'являтися нова коаліція, яка буде голосувати. І тут Зеленському треба приймати рішення, але він ультимативно не хоче цього робити, не тільки приймати рішення, а й створювати коаліцію, бо це втрата абсолютної влади. А це те, що маніакально манить Зеленського. Бо на владу, на абсолютну владу він вже хворий. Тому він готовий не мотивувати своїх друзів служити, не мотивувати своїх пропагандонів служити, не мотивувати своїх однокашників, наприклад, Баканова, служити. Ні. Не розуміючи навіть, що цим би він мотивував всіх інших приєднувати до ЗСУ. Ні, він лякає службу ЗСУ нардепів, які відверто абсолютно імпотентно поводяться себе в цій ситуації. І що я вважаю? Я вважаю, що нардепи повинні голосувати і працювати в Верховній Раді. Я вважаю, що нардепи повинні ходити на засідання. Але я вважаю, що президент, який безглуздо поводить себе отак, показує всім, що є проблеми з його розумінням реальності. А це проблема. І її треба вирішувати самому Зеленському. Відпочити, якісь ліки поприймати, пройти медичний якийсь огляд. Хай йому допоможе. Але якщо це просто популізм, то від популізму треба позбавлятися. Бо популізм вбиває. Ми ж пам'ятаємо заяву про травневі шашлики, і чим це реально закінчилося. То це був популізм, який вбивав. Виправляти ситуацію треба. Без виправлення ситуації Україна не виграє. А нам це точно не потрібно. Нам потрібно, щоб не тільки виграла, а ще й вистояла і здолала ворога. От над цим треба працювати, а не над гучними заявами, які нічого не змінюють. Дякую вам, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що ви
підтримуєте не лише канал, а й ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнє. Україна не буде. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донайте на ЗСУ, гуртуйтесь навколо ЗСУ. ЗСУ – це єдина сила. Підтримуйте цю силу. І тоді все буде справді Україна. Дякую вам, папа.